Дніпряни вшанували пам'ять українських десантників, які загинули в боях під Шахтарськом. В районі Діївки біля пам'ятної стели загиблим у цій битві воїнам провели панахиду. Тут зібрались десятки людей, родичі, побратими та містяни, які забажали віддати шану бійцям. Зі сльозами на очах біля стели стоїть тітка загиблого 27-річного десантника Антона Камінського. Людмила згадує, племінник, не роздумуючи, пішов боронити батьківщину в березні 14-го року. А він каже: ні, а хто ж, як не ми, боронить надо Україну. У них таке було братство, от чувствувалось відношення до товаришів, як же я тут, а вони там. В боях під Шахтарськом 5 років тому героїчно загинули 24 десантники. Всі загиблі під Шахтарськом, ми їх пам'ятаємо, ми цінуємо їх подвиг і ми робимо все можливе, щоб пам'ять про них жила серед нас. На честь загиблих біля стели капелан відслужив панахиду. Героїв згадали поіменно, а військові вшанували пам'ять побратимів пострілами. В останній день липня 2014 року бійці 25-ї бригади забезпечували вихід української колони біля Шахтарська. Завдяки ним вдалося врятувати багато поранених хлопців та військову техніку. Втім, самі десантники потрапили до пастки і опинились під обстрілами російських градів. Анжеліка Новицька, Олександр Клімов. Новини на Д1.